жінки, від усієї душі щиро вітаю вас з Міжнародним жіночим днем. Це весняне свято є символом усього, що є в світі найсвітлішого – добра, кохання, радості та тепла. Адже жінка, як і весна, несе у світ особливу і велику місію природи – життя і любов, ніжність і турботу, натхнення і неповторність. Нехай у ваших будинках оселиться благополуччя, у родинах неодмінно панує безмарна погода, а в душі завжди квітнуть сади. Хай ваші діти і найдорожчі вам люди завжди дарують свою увагу, тепло і турботу. Не тільки в цей святковий день, а й щодня. Бажаю, щоб у ваших щасливих посмішках завжди жила весна. Щасливої вам долі, моря квітів, віри, надії, любові. Зі святом вас, найдорожчі, наймиліші, найчарівніші сміляночки.